Це майданчик на території Хмельницького регіонального сервісного центру, де власники автомобілів з іноземною реєстрацією стають у чергу, аби пройти експертний огляд автомобіля. Це один з етапів розмитнення. Audi A6 універсаль. Купив її в Хмельницькому буквально, може, тижня ще два назад. Ну, можна сказати, по смішній ціні. Це ви зараз її розмитнюєте? Так, я її вчора розмитнив в Славуті. І сьогодні вже, там ще сертифікат треба зробити. І от прийти експерт. Ну, експерта вже прийшов. Андрій Щебетко – власник автівки з європейськими номерами. Чоловік каже, авто придбав два тижні тому. На його розмитнення витратив 79 тисяч гривень. Авто вдалося розмитнити ще у пільговий період. Після 22 лютого оформляти автомобілі як бляхи, так і ті, хто виявить бажання ввести нові, можна буде так само. Єдине, що ставка вже акцизу буде вдвічі більшою. Відповідно, це вплине на загальну суму податків, які необхідно буде сплатити. Орієнтовно, скажімо так, ця сума зросте, скажімо, в середньому так від 400 до 1000 євро. Сьогодні останній день розмитнення автівок із іноземною реєстрацією із застосуванням пільгової ставки акцизного податку. Відзавтра вона зросте вдвічі, каже начальник відділу організації митного контролю та оформлення Хмельницької митниці Олег Лазунін. Пільговий період для розмитнення авто стартував в Україні з 25 листопада минулого року. Станом на 21 лютого Хмельницькою митницею оформлено 4843 автівок з іноземною реєстрацією, розповідає Олег Лазунін. За результатом переоформлення цих транспортних засобів до державного бюджету перераховано 297 мільйонів гривень. У Хмельницькому регіональному сервісному центрі МВС з кінця листопада минулого року здійснили майже 5 тисяч реєстраційних операцій. З 22 листопада 2018 року, з моменту вступу закону в силу, щодо спільного розмитнення транспортних засобів, які були ввезені за кордону, сервісні центри Хмельницької області зареєстрували 4735 одиниць транспорту. За словами Людмили Лужняк, 22 лютого до Хмельницького регіональному сервісу звернувся 291 громадянин. 24 травня закінчуються терміни легалізації автівок з іноземною реєстрацією в Україні, каже Олег Лазунін. Додає, ті, хто не встигли розмитнити автомобіль, повинні вивезти його за межі митної території України. Відповідно, там внесені зміни цими законами, крім митного і податкового кодексу, ще й до інших законодавчих актів. Зокрема, що стосується митного кодексу, то суттєво збільшено розміри штрафів за незаконне використання транспортних засобів. Зокрема, скажімо так, найбільший розмір штрафу встановлено на рівні 170 тисяч гривень. Вікторія Бондар, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.